Зараз ти дізнаєшся, як 100% підняти впевненість у собі. І я не говорю про егоцентризм, який буде просто виливатись з твого тіла, і всі будуть це бачити. Я говорю тобі про чисту впевненість, яка буде тебе вести уперед до твоїх цілей. Я тобі говорю про те, що ця впевненість буде максимально енергійна, максимально чиста, максимально натхненна, де ти будеш отримувати максимально імпульсів для того, щоб досягати нових вершин. Але як це зробити? В чому секрет? Яка деталізація потрібна тобі для того, щоб досягнути цей результат? От саме зараз я тобі про це розкажу. Додивись це відео до кінця. Першу чергу і в саму основну чергу ми маємо любити себе. Тобі це всі говорять. Метафізики, езотерики, квантові фізики. І всі інші люди, які десь дотикаються з тим, що не можна прощупати. Так, саме філософи теж. Ми з тобою зараз беремо конкретно. Ти є людина, яка вже має певний досвід. Ну, який досвід ти вже маєш? Ти вже знаєш, як спілкуватись, як розуміти, наприклад, цю мову, на якій я спілкуюсь. Тобто українську мову, про яку ми зараз от з тобою тут комунікуємо. Зрозумій одну велику річ. Твій досвід, який був в минулому, це твоя сила, яка піднесе тебе автоматично зараз, в цьому ж моменті, піднесе тебе на новий рівень сприйняття цієї реальності. Це нова сила, яка дозволить тобі рухатися вперед. Це нова сила, яка буде імпульсом в твоєму житті. Беремо і виписуємо прямо зараз з тобою всі твої досягнення. Прямо зараз, хто би що не думав, хто би не дивився поруч з тобою це відео. Хтось сидить збоку такий, о, чого цей чувак кричить так у цьому відео? Відштовхни всіх. Їх немає хвилювати, чому я це роблю. Я це роблю, тому щоб запалити тебе. Ти це слухаєш, тебе це запалює, ти дієш. Запиши, будь ласка, зараз, прямо зараз, найважливіші твої досягнення, за які ти пишаєшся. Не пишається тобою. Можливо, ці досягнення, якими тобою пишаються, це повна срань, яка тобі не була потрібна, розумієш? Тобі потрібно зрозуміти те, що ти отримав задоволення. Тобі скажуть, ти отримав медаль за шахмати. А може тобі це не було цікаво? Пошли це нахер. Візьми конкретно те, що тебе завело. Ти зробив перший підйом-переворот. Ти запустив класний проект. Ти написав книгу. Ти допоміг тисячу людям в такій-то справі. Ти обслуговував таких-то клієнтів, вони були самі задоволені. Ти пробився в компанії до такого-то рівня. Твої успіхи, якими ти заздалегідь хотів гордитися, пишатись собою. І саме зараз ти їх деталізовуєш. Я такий-то, такий-то, прізвище ім'я по батькові. А ще краще, якщо ти поставиш перед собою дзеркало. Так, дзеркало поставиш, якщо ти хочеш по-справжньому мати енергію. Ставиш дзеркало і кажеш, я такий-то, такий-то, така-то, така-то. Пишаюся собою за те, що я досягла таку-то позицію у компанії, коли інші люди цього не могли досягнути. Або руками, або просто я їх переганяла, або тому, що я виходила в першість. Але я це робила в задоволення. Ось таку позицію, яку що ти будеш тримати, ось таку позицію, якщо ти будеш викорінювати зсередини, наповнення буде приходити до тебе. Хоча би зробити таких 3 деталізації. І ти побачиш, як енергія просто наповнює тебе. Наприклад, у мене був період, коли я в Київстарі, компанії ТОП України, виходив на рівень першого по цілій Україні, по західному регіону. Я отримав подарунки, мені аплодували. Але я не відчував сильно, що я напружувався, щоб це робити. Я кайфував, я будував стратегії. Люди приходили, кажуть, а ти можна вчити цю групу ще? Ти можеш? Можна ми прослухаємо твої розмови? Хтось мене хейтив, казав, боже, він завуальовує. Я кажу, покажіть мені де. О, не можемо знайти, ну ми знайдемо. Я кажу, блядь, знайдіть, тоді будете говорити. Такі самі моменти, тонкі, класні, енергійні, наповнені, вони приходять тоді, коли тобі щось здається легко. Як мені сказали, Ростик, йди на бокс. Я пішов на бокс. Ростик, досягни цього результату. Я такий, ну добре, заради от хто когось свого з родичів зроблю це, тому що мене просять. До сраки це не працює. Це не те, що ти зробив з легкою енергією. Це не буде твоє досягнення, яке буде давати тобі імпульс. Тому ті досягнення, навіть найменші, якщо ти пройшов якусь стежинку, наприклад, на говерлу, піднявся, піднялась, заздалегідь, отримуючи насолоду від цього походу,
І в процесі ти отримав насолоду, піднявся, ти пишаєшся. Вау! Ось тоді тебе чекає успіх. Повна енергія. Дякую тобі за те, що ти зі мною. З тобою Ростислав Романій. Підписуйся на мої соцмережі та на ютубчик.